військові теж мають родини. Військові теж мають родини. Ми вимагаємо терміни служби, щоб дали їм нормальні терміни служби. Тобто, так як війни, вони теж втомлені. Чому? Дуже хочеться, щоб вони відпочили. Заради нас вони воюють вже другий рік, деякі взагалі без ротації. Стою за свого чоловіка. Він спочатку, майже спочатку повномасштабного вторгнення, захищає нашу країну. Були відпустки, але за цю відпустку немає змоги відпочити, як треба, немає змоги лікуватися. Хлопці дуже втомлені, хлопці виснажені, тому ми вимагаємо термінів служби, щоб встановили розумні терміни служби. За його право на демобілізацію. Він теж має право бути вдома. Хотілося б, щоб прийняли хоча б 18 місяців, щоб його вже відпустили додому. Тим паче є на кого міняти, ми це бачимо кожного дня. Купа людей, є можливість підготувати, тому повинна бути справедливість.